Баштанський район, йобаний зет, перекинувся. Пацани мислять, хто що може. Друг, ну що, чого приїхав? Ну скажи чесно. Тебе ніхто трогати не буде, дивись, ми зараз передаємо, просто щоб знали, хто ти і що ти, щоб тебе забрали. Ми його так заберемо. Ща. Фамілія, ім'я? Фамілія, ім'я, як ти? Іван. Іван? Фамілія? Вячеслав. Який? Вячеслав. Хорошо. Ти ранений или просто устал? Ранений. Куда? В ногу. В ногу. Перев'язали його? Ні. Не перев'язали. Зараз перев'яжемо тебе. Я не мала. Яка бригада? Часть бригада. 12676. Де базірується? Тільки заїхав. Крим. Крим? Дай води йому попити. Єсть. Воду йому зараз, к сожалению, нельзя. Він ранений. Я не могу, воды хочу. Откуда ты родом? Из Перми. Ну, ты же понимаешь, что ты сейчас не могу. Я его добил. У меня дочь болеет. Четыре детей.